Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Сьогодні буде таке дуже практичне і важливе відео для всіх тих, хто тільки починає знайомитися зі світом годинників. Пропоную розібратися, що робити з годинником залежно від типу механізму, чи потрібно його заводити і як правильно це робити. І взагалі розібратися, як налаштовувати годинник, як виставити час та дату, що робити з додатковими стрілками на циферблаті, як працює хронограф і що це таке. Ну і взагалі, що треба робити, щоб поламати ваш годинник. Перш за все, давайте визначимось, який саме годинник у вас. Усі годинники умовно можна розділити на дві великі групи – механічні та кварцеві. Якщо дуже просто, механічний годинник працює від пружини, яку потрібно заводити. Кварцовий – від батарейки. З кварцом усе доволі просто. У більшості випадків потрібно лише раз на 2-3 роки замінювати батарейку, і годинник знову працює як новий. Якщо ж у вас модель на сонячній батареї, то взагалі можна забути про заміну елемента живлення на довгі роки. Такі годинники часто працюють понад 10-15 років без заміни акумулятора. Єдине правило – не міняйте батарейку де-небудь, особливо якщо годинник не з дешевих. Важливо, щоб майстер встановив якісний елемент живлення та правильно відкрив та закрив корпус, зберігши герметичність. В цілому, кварцеві годинники максимально прості і невибагливі у використанні. Тепер про механіку. Як я вже сказав, тут усе працює за рахунок пружини. І є два способи її заводити. Перший – вручну. Це класичний варіант, але сьогодні такі моделі зустрічаються вже не так часто. Якщо у вас саме такий годинник, швидше за все ви вже знаєте, що потрібно робити. Просто раз на день заводити його, обертаючи заводну головку. Це навіть можна назвати певним ритуалом. Другий і значно більш поширений варіант – це автоматичний підзавод. У таких годинниках є ротор, який обертається під час руху руки і сам заводить пружину. Якщо ви носите годинник щодня, він не буде зупинятися. Якщо ж залишити його на день-два, залежно від запасу ходу, енергія закінчиться і годинник стане. У такому випадку його потрібно знову запустити. Можна це зробити рухами руки, без різких жестів і струсів. До речі, у більшості автоматичних годинників є можливість ручного підзаводу через заводну головку. Але зловживати цим не варто. У таких моделях механізм ручного заводу значно більш делікатний і при частому щоденному використанні може швидко зношуватись. Якщо ж ви не носите годинник, але хочете, щоб він не зупинявся, краще вже використовувати віндер. Або ж просто залишити його на поличці. Іноді годиннику теж корисно відпочити. Ну а тепер переходимо до налаштування. Насправді вони майже не відрізняються залежно від типу годиннику. Тому ці поради підійдуть практично для всіх моделей. Після покупки перше, що потрібно зробити – виставити правильний час. Але перед цим є дуже важливе правило. Кожного разу, коли ви щось налаштовуєте годиннику, обов'язково знімайте його з руки. Ви навіть не уявляєте, наскільки частою проблемою є зламана заводна головка. І в більшості випадків це трапляється саме через те, що її крутять, не знімаючи годинник. Тож, знімаємо годинник і витягуємо заводну головку у крайнє положення. Зверніть увагу, у деяких моделях вона загвинчується для кращої герметичності. У такому випадку спочатку її потрібно відкрутити, а вже потім витягнути. Стрілки бажано обертати за годинниковою стрілкою. Після встановлення точного часу поверніть головку в початкове положення. А якщо вона загвинчується, обов'язково закрутіть її назад, щоб зберегти герметичність годинника. Тепер ускладнимо задачу. Ваш годинник має індикацію дати. Спочатку завжди працюємо із виставленням часу. Нам потрібно зрозуміти, яку частину доби показує годинник. Для цього обертайте стрілки доти, поки дата не зміниться. Так ви визначите момент півночі. Далі важливий момент. Не можна переводити дату вручну у період з приблизно 8 вечора до 4 ранку, коли механізм знаходиться у фазі автоматичної зміни календаря. Примусове переведення в цей час може пошкодити механізм. Щоб не шукати точні рекомендації виробника, запам'ятайте просте правило. Опустіть годинну стрілку донизу, приблизно на 6 годин. В цьому положенні точно безпечно налаштовувати дату. Тепер поверніть заводну головку в перше положення. Ви відчуєте легкий клац. У цьому режимі можна змінювати дату, обертаючи ключик проти або за годинниковою стрілкою, залежно від калібру вашого годинника. Якщо ж у вас додатково є індикація дня тижня, то зазвичай обертання в один бік змінює дату, а в інший – день тижня.
До речі, день часто відображається двома мовами, найчастіше англійською та німецькою або іспанською. Ви можете один раз обрати потрібну мову, і надалі вона відображатиметься постійно. Після налаштування дати знову повністю витягніть головку та виставте точний час. Це потрібно зробити тому, що раніше ми спеціально уникали нічного проміжку, щоб не пошкодити механізм. Після завершення налаштування поверніть головку у звичайне положення та, якщо потрібно, закрутіть її. А тепер ще ускладнимо задачу. На циферблаті вашого годинника ви бачите маленькі додаткові циферблати. І дуже часто питають, це просто такий дизайн, чи вони реально працюють. Якщо у вас не дешева якась підробка, то так, вони функціональні. Як правило, маленькі циферблати можуть означати одне з двох. Або перед вами мультифункціональний годинник, або хронограф. Варіант перший – мультифункціонал. У цьому випадку субдайли показують ті ж самі дані, що й звичайний календар, але не у віконечку, а стрілкою на окремому міні-циферблаті. Це може бути дата, день тижня та 24-годинний формат часу. 24-годинний субциферблат дублює основну годинну стрілку, але робить лише один повний оберт на добу, а не два. Завдяки цьому легко зрозуміти, яка зараз частина дня – ранок чи вечір. Дату та день можна налаштовувати так само, як і у звичайних моделях із віконечком з допомогою заводної головки. В окремих моделях для цього використовуються додаткові кнопки. Іноді вони зроблені прихованими, маленькими заглибленнями в корпусі. Натиснути їх пальцем не вийде, тому використовують тонкий інструмент, невелику викрутку, шпильку або навіть стрижень ручки. Також у мультифункціональних моделях може бути індикація фаз місяця. Щоб правильно налаштувати місячний календар, не потрібно вночі дивитися на небо і намагатися на око визначити фазу місяця. Значно простіше скористатися спеціальними сайтами або календарями фаз місяця, які показують точну фазу на конкретну дату. Особисто мені зручно орієнтуватися на годинникові сайти. Наприклад, Фредерік Констант на своєму офіційному сайті дуже точно показує, як має виглядати місячний диск у той чи інший день. Ви можете використовувати цю інформацію, навіть якщо у вас годинник іншого бренду. Принцип відображення фаз у більшості моделей однаковий. Другий поширений варіант годинника з додатковими циферблатами – це годинник із хронографом. Простими словами – секундомір. Тут новачки часто лякаються. Годинник не працює, секундна стрілка стоїть. Насправді все нормально. Велика центральна секундна стрілка у такому годиннику – це стрілка хронографа. Вона починає рухатися лише після натискання кнопки запуску. А основна секундна стрілка годинника зазвичай винесена на один із малих циферблатів. Хронограф запускається верхньою кнопкою. На субциферблатах можуть відображатися долі секунди, хвилини, години відліку. Щоб зупинити відлік, знову натискаємо верхню кнопку. Щоб скинути показники до нуля, натискаємо нижню. Я часто бачу, що люди запускають хронограф і ходять з ним так постійно. Просто щоб було видно, що щось рухається і годинник дійсно працює. Але так робити не варто. У кварцевих моделях, наприклад, це суттєво скорочує термін служби батарейки. Ще одна поширена проблема – після скидання стрілка не стає рівно на 12 годин. Може здатися, що годинник зламався. Але без паніки це налаштовується. Поясню на прикладі хронографа Tissot. Зазвичай вам потрібно витягнути заводну головку в положення переводу дати. Інколи у положення переводу стрілок, залежить від моделі. Натиснути верхню кнопку. Секундна стрілка хронографа зробить повний оберт. Нижньою кнопкою можна крок за кроком пересувати її до точної позначки 12. Натиснувши верхню кнопку, можна перейти до регулювання інших лічильників за таким самим алгоритмом. Після цього варто повернути головку в нормальне положення. Алгоритм може трохи відрізнятися залежно від бренду і моделі. Десь інше положення головки, десь інша комбінація кнопок, але загальний принцип майже однаковий. Якщо не впевнені, краще знайдіть інструкцію саме до вашої моделі. А якщо не виходить, напишіть нам, спробуємо допомогти. Давайте підсумуємо. З кварцевими годинниками все дуже просто. Не переймаємося, лише вчасно міняємо батарейку у хорошого майстра. Механіку з автопідзаводом носимо, а якщо є ручний завод, то його використовуємо без фанатизму. Усі налаштування обов'язково робимо тільки зі знятим годинником. Дату не переводимо вночі. Після налаштувань обов'язково повертаємо заводну головку в початкове положення, а якщо вона загвинчується, закручуємо її назад.
Додаткові циферблати – це не декор, вони дійсно працюють. Звісно, сьогодні ми розглянули лише базові речі. Якщо у вас годинник із більш складними ускладненнями, швидше за все, ви й самі розумієте, як і для чого вони працюють. А якщо хочете розібратися ще глибше, на каналі є окремі відео про ускладнення, безелі та різні шкали. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо було корисно та цікаво, підтримайте відео лайком і підпискою. До нових зустрічей!